нами на зв'язку заступниця начальника департаменту комунікації Національної поліції України Юлія Гірдвіліс. Пані Юлію, ми вас вітаємо. Доброго ранку, слава Доброго. Україні. Героям слава. Нагадаю нашим глядачам, можливо, хтось, я не знаю, пропустив ці новини і, дякувати Богу, можливо, когось не застали ці події, але вчора у нас сім міст по нашій країні масово просто фіксували звернення щодо мінування державних установ і навчальних закладів. Зокрема, у столиці бачили дуже багато відео, публікували з місць події. Пані Юлію, розкажіть нам, будь ласка, вчорашній випадок. Це щось, не знаю, виділяється з попередніх тих історії, які ми зазвичай теж інколи зустрічаємо, про мінування державних установ та навчальних закладів. Ну і, в принципі, що стане на зараз? По кожному факту розпочати розслідування, будуть проводити слідчі дії? Так, власне, як ви вже зазначили, вчора ми отримали повідомлення з 12:40 по усіх регіонах держави щодо масових таких мінувань. Зазначимо, що поліція перевірила усі об'єкти, щодо яких надходили такі повідомлення. Всі вони виявились неправдивими. Опрацьовано понад 2000 викликів. В основному це інформація про мінування адмінбудівель. І ці листи в більшості були надіслані з російських IP-адрес. Зазначимо, що такі повідомлення – це почерк російських спецслужб, завдяки якому вони ведуть гібридну війну, намагаючись спричинити масову паніку, виснажити систему роботи державних органів, правоохоронних органів, відволікти роботу поліції. І теж хочу зазначити, що з 2022 року в Національній поліції розроблений та затверджений алгоритм реагування органів та підрозділів поліції на масові повідомлення про загрозу безпеці громадян. До таких відпрацювань на ці виклики залучено оперативні підрозділи, працівників кримінального аналізу, кіберполіцію. В будь-якому випадку, коли ви перебуваєте в будівлі чи поблизу такої будівлі, де надходить повідомлення про замінування, одразу покинути це приміщення на безпечну відстань, сприяти поліції у виконанні ними службових обов'язків. І також нагадуємо громадянам, що за завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян передбачена кримінальна відповідальність. Це стаття 259 Кримінального кодексу України, загрожує до 8 років ув'язнення. І відповідно за фактами, які зафіксували вчора, за цими викликами про мінування в поліції, розпочати кримінальне провадження за статтею 259. Пані Юлія, скажіть, будь ласка, а можливо є якась закономірність, в які дні, в який час ворог більш вдається до таких дій? Ну, можливо, на майбутнє якось можна це передбачити і, не знаю, на випередження якось діяти. Ми такі виклики опрацьовуємо щодня протягом 3 років, відколи Росія розгорнула таку кампанію для дестабілізації ситуації в Україні, обстановки в Україні. Відтак, для Нацполіції такі дії, реагування на такі дії є чіткими та відпрацьованими. У цьому нового для нас нічого немає. Ми знаємо алгоритм, ми знаємо чітко, як діяти, і розуміємо, що такі повідомлення саме від російських спецслужб. Пані Юлія, а який відсоток справжніх мінувань? Було таке, що все ж таки знаходили щось? Так, звичайно, ми про це постійно інформуємо через наші відомчі сайти, через соцмережі Національної поліції в сторінках, коли ми затримуємо осіб. Це досить часті випадки, коли телефонують з різних причин для того, щоб повідомити про замінування об'єкту. Хтось це безпосередньо виконує на замовлення російських спецслужб, у когось там якісь були інші підстави. Ці злочини, звичайно, мають високий відсоток розкриття і, скажімо так, що на сьогоднішній день оперативні підрозділи, ми, кіберполіція, кримінальний аналіз, усі активно приділяють увагу саме цьому виду злочинів, про завідомо неправдиву повідомлення загрози безпеці громадян. А от крім фейкових мінувань, бувають справжні мінування? Траплялися вони чи ні? Ну, скажімо, за останні роки ми не відслідковуємо такої тенденції, щоб підтвердження надходило нам про мінування. Українська правда пише, що відправник листів про масове мінування по всій Україні 14 жовтня, вчорашнього це мінування, заявив, що винні у цьому журналісти Радіо Свобода, які зробили розслідування про російські спецслужби, які роблять замовлення щодо паліїв автомобілів.
От ви маєте пояснення цього зв'язку, так? В чому, чому це, що це за палії? Що... Так, як я, дивіться, вже зазначила, що усі, більшість цих листів, вона була надіслана саме з російських IP-адрес. І цей випадок, про який ви зараз зазначаєте, слідство також буде розглядати і триває досудове розслідування, встановлюються причини і залучені усі профільні підрозділи, аби встановити замовників такого злочину. Угу. Угу. Тобто він справді звинувачує в чомусь журналістів Радіо Свободи, що вони викрили його, і тепер він мінує... Мінує. Це було зазначено у засобах медіа. Зараз ми не можемо розповідати таємницю досудового розслідування, тому це поки що уся інформація, яку ми можемо зазначити. Просто хочеться зрозуміти, це такий ідейний там якийсь персонаж, чи він просто божевільний? Мова йде про якусь хвору людину. Я думаю, що у ході досудового розслідування слідство зможе надати оцінку і відповідно провести певні слідчі дії з приводу встановлення особи замовника, і детальніше ми можемо згодом повідомити про це громадськість. Добре. Ну, власне, якщо вже торкнулися цієї теми підпалювання військових активок, яка нині зараз тенденція? Що ми спостерігаємо? Можливо, стало значно менше, бо, ну, принаймні по столиці, те, що я знаю, навіть були випадки, коли військові самі чатували вночі в очікуванні тих, хто прийде палити їм автівки. Ну, скажімо так, у 2024 році спецслужби Російської Федерації розпочали таку кампанію щодо вербування жителів України, зокрема, це неповнолітні, це малозабезпечені особи, для вчинення злочинів за грошову винагороду, зокрема, це підпали автомобілі військовослужбовців або волонтерів, або інших військових формувань, які, відповідно, працюють на Збройні Сили України. І з 24 лютого 22 року можемо сказати, що розпочато досудове розслідування у 214 кримінальних провадженнях за фактами підпалів. З них станом на 1 жовтня слідчими саме Нацполіції у 61 кримінальному провадженні здійснюється досудове розслідування, затримані особи. І по статті 294, яка є підслідністю Нацполіції, за це може загрожувати до 10 років позбавлення волі. Хочу зазначити, що підпали автомобілів військових – це така системна злочинна діяльність спецслужб Росії. Вони намагаються дестабілізувати ситуацію в Україні, адже підпали автомобілів – це одна з цілей гібридної війни в Україні. І всі ці підпали, ми розуміємо, що скоєні саме на замовлення країни-агресора. Пані Юлія, я хочу ще раз розуміти, можливо, є у вас якісь цифри за попередній місяць, там за вересень, статистика щодо підпалів і там статистика за, не знаю, серпень, липень, вона аналогічна чи зменшилась, чи збільшилась? Ну, я вам скажу, що станом на 1 жовтня, повторю, що це 61 кримінальне провадження з початку цього року, в тому числі 57 кримінальних проваджень, уточню, що саме за цей рік, всього 61. Це те, що розслідується Нацполіцією. Окремо є підслідні Служби безпеки України за статтею 114 з позначкою 1, тобто це саме дії, які вбачають на знищення або перешкоджання обороноздатності нашої держави, обороноздатності Збройних сил України, і відповідно ця підслідність вже до Служби безпеки України і під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора. Де це, я так розумію, статистика по всій країні, а де найбільше таких випадків? Ми не можемо конкретно казати про те, що у якомусь регіоні є більше чи менше таких скоєння таких саме злочинів. Це відбувається в різних регіонах, і передбачити, де саме це може скоїтися, ну, поки так, такої статистики якоїсь не ведеться. Робиться усе для того, аби працювати на превенцію і перешкоджати порушникам, запобігати цьому, аби вони на стадії до того, як вони
вони зможуть пошкодити чиєсь авто. Для цього залучено і залучені оперативні підрозділи. Підрозділи, так само, як ви і сказали, що і самі військові відслідковують, аби автомобілі знаходились в безпечних місцях і особа там не перебувала, не фотографувала. Ми, до речі, закликаємо громадян до цього, якщо ви побачили, що біля автомобілів військовослужбовців якісь підозрілі особи, можливо, фотографують, негайно телефонувати на спецлінію 102 або за загальним екстреним номером 112. Ну і пані Юлія, давайте до концерту «Океану Ельзи». Що відбувалося після концерту, на підставі чого поліція затримувала людей? Якщо, скажімо так, з травня поліцейські спільно з представниками ТЦК та СП, вони беруть участь в оповіщенні військовозобов'язаних, перевіряють військові документи, але повістки саме поліція не вручає. З 18 травня в Україні набув чинності закон про мобілізацію, згідно якого чоловіки віком від 18 до 60 років до 16 липня вони мали оновити свої військово-облікові документи. Саме до компетенції поліції входить перевірка таких документів. Ця норма спрямована на дотримання військовозобов'язаними законодавства про оборону, мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Якщо, відповідно, поліцейські встановлюють особи, що на звернення ТЦК та СП є звернення ТЦК та СП, і вона вчинила адміністративне порушення та не знаходиться, та знаходиться в розшуку, наприклад, через те, що не оновила свої документи, то поліція повноважена на здійснення адміністративного затримання та доставлення військовозобов'язаного до ТЦК та СП. А я бачу тут поліція, ну, от на цих кадрах, які, ну, широко розійшлися мережею, застосована сила, от, щодо окремих, принаймні, людей, так, які, ну, там вони, ну, скажімо так, чинять спротив чи що, я не знаю. Але я знаю, що має також присутні, якщо адмінпорушення, адмінзатримання, то там має бути адвокат, має складатися протокол. Так, пане Володимире? Яка процедура адмінзатримання? Поліція, я не скажу якогось секрету, поліція завжди повинна діяти в межах повноважень, вона має монополію на силу для того, щоб присікти правопорушення. Ну, пані, очевидно, абсолютно точно підтвердить, вона має право застосовувати і для самозахисту, і для захисту оточуючих. Абсолютно очевидні речі. Яка процедура затримання ось військовозобов'язаного, який там не оновив дані і в розшуку ТЦК? Я думаю, що тут... Очевидно, запитати нашого колегу, яка зараз... Так. Пані Юлія, включена. Ваш коментар. Так, є стаття 32, частина 2, що в період дії воєнного стану поліцейські мають право на перевірку таких документів і у разі їх відсутності доставляються люди до ТЦК та СП. Тут безпосередньо є ця норма, визначена законом. І як зазначив уже колега зі студії, що справді, якщо людина чинить опір, перешкоджає або намагається втекти, у нас є всі повноваження для того, аби цю людину затримати і доставити до відділу або ТЦК. Але я від юристів чув, що потрібно скласти адмінпротокол, що поліцейські не можуть просто от затримати, має бути складений адмінпротокол і має бути викликаний адвокат. Безперечно, що одразу повідомляються родичі особи, яку доставили в райвідділ чи до ТЦК, і повинно бути сповіщено і за бажанням цієї людини затримано, чи безоплатна правова допомога, чи адвокат приватний. Це вже як вирішить. Але спочатку треба затримати для того, щоб скласти протокол. Тобто це затримання складається протокол про адміністративне затримання. Так. Як багато людей було затримано на Океані Ельзи? Мені цікаво просто. Ну, точно цифру зараз не готова вам відповісти, але скажімо так, що це було за ініціативи ТЦК, тому я думаю, що точний перелік осіб, яких вдалося встановити і вже в подальшому вони з ними займалися, можна буде поцікавитися у них. А є можлива цифра щодо, в принципі, затримана за всі вихідні, бо всі по всій же країні проводили? Так, посилені патрулі ми спостерігаємо. Взагалі цікаво, я додам до питання Олі, просто скільки взагалі особового складу задіяно у цих заходах зараз, да? Бо ми бачимо торгові центри, ходять люди з одного боку в масках в супроводі поліції. Та це дуже багато цих фото, відео, ну не можна на це не звернути увагу. Скільки так, поліцейських? Так, нас посилені наряди патрулюють з початку дії воєнного стану. З 24 лютого 22 року на вулицях міста, не тільки столиці, по всіх регіонах держави посилене патрулювання проходить. Давайте згадаємо про те, що на сьогоднішній день у нас не передбачена відповідальність за комендантську годину.
Вже третій рік війни, тому це також є відкритим на сьогодні питання. Ми бачимо, звичайно, що під час нічного періоду часу значно зменшилась кількість людей на вулицях міста, але є і ті, які після 12-ї години можуть собі прогулюватися вулицями. Тому, звичайно, в поліції є підстави перевірити таких осіб, і знову ж таки, у тому числі, і перевірка військово-облікових документів. Ну, просто в торгових центрах я раніше не бачив, щоб гуляли оці патрулі. В торгових центрах. Тому це щось нове. Ну, мені здається, що якийсь новий захід, ну, почала здійснювати поліція. Я не вважаю, ну, ми не вважаємо, що це є захід, це є місце, де було зібрано багато людей, і ТЦК вирішили перевірити, з якою облікові документи у цих осіб, які були там присутні. Ага. Ось, відповідно, були усі підстави це зробити. Гаразд, тобто нічого нового. Пані Юлія, будемо відстежувати. Дуже дякуємо вам, що ви прокоментували усі ці важливі для країни питання. Юлія Гіртвіліс, заступниця начальника департаменту комунікації Національної поліції України, була із нами на зв'язку. Дякуємо, пані Юлія.